Вітаю вас, друзі, доброго ранку. Ніч проти 29 березня у Києві пройшла спокійно. Після завершення комендантської години, час якої від учора змінено, я нагадую, з 21 години вечора до 6 години ранку, місто живе в режимі воєнного часу. Працює інфраструктура міста, комунальники, транспортники, медики та рятувальники. Містянам надаються усі комунальні послуги. У столиці працює комунальний транспорт, продовольчі магазини, аптеки, банки, заправки, автосервіси, міні-ярмарки та столичні ринки. Усю необхідну для себе інформацію отримуйте на сайті міста та в додатку «Київ цифровий». У столиці до мережі Wi-Fi підключено майже 700 уже укриттів. Це дасть можливість школярам активно долучитися до онлайн-навчання, яке стартувало в столиці від учора, 28 березня. Для автомобільного сполучення між правим та лівим берегом сьогодні працюють північний та Дарницький мости. Традиційно звертаюсь до водіїв, аби пропускали машини гуманітарної допомоги та машини швидкої допомоги. Попри те, що місто живе в умовах воєнного стану, у столиці проводяться роботи з благоустрою та озеленення. Близько 700 озеленювачів прибирають зелені зони, проводять весняний догляд за деревами та кущами, видаляють аварійні та сухостійні дерева і, звичайно, висаджують нові. У теплицях вирощують квіти, які згодом висадять у столичних парках, скверах, бульварах та площах. Не припиняють дбати про столичні ліси. Звертаюсь до містян з нагадуванням про жорстку заборону в країні палити сухостій. Давайте разом дбати про наше місто. Крім того, нагадую, через пожежну небезпеку заборонено заходити до столичних лісопаркових зон поза межами житлових мікрорайонів. Друзі, бережіть себе. Не виходьте з дому без нагальної потреби. Не порушуйте правила комендантської години. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Дбайте про тих, хто поруч. Разом переможемо. Слава Україні!